Hello! Сьогодні хотів би поговорити про те, що не розбиратись, тупити, не знати щось – це абсолютно окей і не варто цього соромитись. Вибрав тему, в якій шарю. Розкажу невелику історію. Десь роки 4 тому ми з одногрупниками вирішили передивитись старі випуски шоу «Дурнів +1» на Ютубі. І це завжди було смішно подивитися, як люди туплять на дуже простих запитаннях. А ти такий розумний, сидиш з відповідями перед обличчям у комфортній обстановці і дивишся, як це вони такі тупаки. І в одному з цих випусків був момент, коли людей питали щось типу «При якій температурі закипає вода?». І коли на це питання більшість людей не змогли дати відповідь, то у мене стався шок мозку. Трохи поясню. Мені здається, що у кожної людини є такі речі, які для неї являються настільки очевидними, що ти навіть не замислюєшся, що цього може хтось інший не знати. Це такі речі, які ти навіть як приклад не можеш провести на ходу, якщо треба. Бо твій мозок думає, що це настільки очевидно, що просто він не дістає цю інфу. Як виявилось, для мене такою інфою стала температура кипіння води. Вже пізніше в універі я дізнався, що це не завжди 100 градусів за Цельсієм, що температура кипіння може змінюватися в залежності від навколишнього тиску, але найбільш узагальнена і, в принципі, правильна відповідь 100 градусів – це те, що відклалось в мене ще зі школи. І що я думав, знають абсолютно всі. В той момент, коли я подивився цю вирізку, я був буквально вибитий з колії і шокований таким розкладом. І саме в той момент я почав замислюватись над суб'єктивністю навколишнього світу, що те, як я дивлюсь на речі, взагалі не означає, що всі решта дивляться і розуміють все так само, як і я. Так само, як і я можу не розуміти і не знати чогось, що є для когось абсолютно очевидним. З тих пір я почав більш стримано відноситись до людей, які задають дурні питання, і сам почав частіше задавати такі питання, бо, можливо, хтось зможе з легкістю це мені пояснити. Для прикладу, візьмемо актуальне. Вакцинація. Є багато людей, які не хочуть вакцинуватись не через те, що впевнені, що до них під'єднаються по блютузу, обідня ложка буде примагнічуватись до руки і безпліддя з випадінням волосся вже через 30 хвилин. А ті, хто в силу свого оточення і, можливо, якогось сумнівного досвіду троюрідної тітки 15 років тому сумніваються в ефективності і не мають недовіру до вакцинації в цілому. Це дуже яскравий приклад того, як люди, не розібравшись у принципі роботи вакцин, починають придумувати собі страшилки або вірити в них через те, що в них вірять всі у сім'ї чи оточенні. І лише частина з цих людей все ж перевіряє цю інформацію, аналізує статистики, факти і змінює своє відношення. Часто люди відмовляються вірити у те, що вакцинація є набагато менш шкідливою, ніж, здавалось би, звичайні для всіх антибіотики. Останні більшість з нас звикли ковтати чи не при будь-якій хворобі, але це вже інша тема. Початком для аналізу може стати навіть, здавалось би, дурне питання знайомому, типу «А чому ти не боїшся вакцинуватись? А чому ти не користуєшся поліетиленовими пакетами в магазині?» Або будь-що інше. І я впевнений, що ви як мінімум знайдете для себе зачіпку, від якої можна відштовхуватись у подальшому гуглінні. І так само з абсолютно будь-яким питанням. Не знати щось – це абсолютно окей, але дуже важливо, щоб у вас було бажання розбиратись. А якщо ви готові передивитись свою вже сформовану і комфортну для вас точку зору, базуючись на нових фактах, то я просто знімаю перед вами свій картуз. Кльове слово? Не варто придумувати відповіді на запитання, дізнавайтесь їх, дізнавайтесь з офіційних джерел, погугліть англійською, якщо можете, так ви знайдете найбільш актуальну інфу. Задавайте дурні питання і не бісіться, коли хтось питає щось очевидне. І розбирайтесь. У всіх нас різний бекграунд і, можливо, те, з чим ви стикались впродовж років, буде абсолютно білою плямою для когось іншого, хто жив у іншому інформаційному полі. А на цьому, думаю, все. Це те, про що я думав і те, що хотів донести і розказати. Тому дякую за перегляд, а ще за лайк і підписку, прямо аж тепліше стало. Посилання на всі мої соцмережі є в описі. Побачимось!